Окуповані Крим і полонені українські моряки, Європарламент і ООН акцентують увагу на російській агресії. Найтемніший день в історії Нової Зеландії. Кривавий теракт у мечетях Крайстчорча. Не повторювати фатальних помилок. Володимир Горбулін презентував книжку про українське задзеркалля. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Українські військові на Сході ліквідували одного бойовика та знищили ворожу машину піхоти. Про це повідомляє штаб об'єднаних сил із посиланням на дані розвідки. Попередньої доби окупанти 4 рази обстрілювали позиції армійців, зокрема із забороненого Мінськими угодами озброєння. Бойовики вели вогонь також із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. Утрат серед наших захисників немає. Сьогодні в Радбезі ООН відбудеться засідання, присвячене ситуації в окупованому Криму. Участь у ньому візьмуть не лише українські дипломати, а й представники Меджлісу та кримсько-татарських активістів. Крім того, вже тиждень у рамках роботи комісії ООН в Радбезі перебуває донька військовополоненого моряка Ольга Оприско. Вона також буде на зустрічі. Тим часом у Росії 21-му моряку призначили психіатричну експертизу. Захист вже оскаржив це рішення, повідомив адвокат Микола Полозов. Згідно з 3-ю Женевською конвенцією, таких досліджень не передбачено, бо це принижує гідність військовополонених. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені. Однак Москва, попри тиск світової спільноти, їх такими не визнає. Росія створює передумови для нападу на Україну з моря. Про це представники вітчизняного МЗС повідомили в Європарламенті на засіданні Комітету закордонних справ і підкомітету з питань безпеки і оборони. Його скликали до 5-річчя російської анексії Криму. За словами директора політичного департаменту МЗС України Олексія Макеєва, дії Москви спрямовані на те, щоб знищити економіку Азовського узбережжя і створити умови для вторгнення. Дипломат наголосив, Росія розуміє тільки мову сили. Однак санкції залишаються єдиним мирним інструментом, щоб зупинити агресора. Рада ЄС на півроку продовжила персональні обмеження проти людей та компаній, причетних до російської агресії в Україні. А також додала до списку ще 8 осіб, які брали участь у захопленні кораблів на Азові. Сполучені Штати мають намір передати Україні ще 2 катери класу «Айленд». Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі генерал Кертіс Скапаротті на слуханнях у Палаті представників Американського Конгресу. За його словами, така допомога відповідає політиці зміцнення українських ВМС. Торік у вересні Вашингтон уже надав Києву 2 таких кораблі. Нині вони на технічному обслуговуванні в США, а наші екіпажі незабаром вирушать на вишкіл. До українських берегів катери мають пришвартуватися у липні. Вітчизняне МЗС перевіряє, чи є українці серед жертв кривавого теракту у Новій Зеландії. Сьогодні в день нападники розстріляли вірян одразу у 2 мечетях міста Крайстчорч. Загинули щонайменше 49 людей, ще десятки постраждали. Хто і навіщо влаштував розправу, розкаже Ольга Жидецька. Кривава бійня у місті Крайстчорч, 3-му за розміром в острівній країні, сталася пополудні. У 2 місцевих мечетях саме закінчилася денна молитва. У храмах було повно вірян. Раптом усередину вдерлися озброєні люди в камуфляжі і влаштували розправу. Там було багато мертвих і поранених. Близько 150 пострілів. Коли я почув їх, одразу кинувся навтьоки. Стріляли з-за дверей. Я забіг за мечеть і сховався між контейнерами. Поліція спрацювала дуже швидко. Незабаром правоохоронці повідомили про затримання 4 нападників. Серед них одна жінка. Ніхто з них раніше не фігурував у списку підозрюваних у тероризмі. Натхненник кривавої атаки – 28-річний австралієць шотландського походження. Він вів онлайн-трансляцію розправи, а перед нею оприлюднив у інтернеті маніфест на 50 сторінок. У ньому пояснив мотиви та пообіцяв теракти проти іновірців і мігрантів. Ми не знаємо про інших причетних до скоєного, але не можемо бути впевнені, що їх немає. Ми закрили кілька шкіл, і нині поліцейські посилено патрулюють територію, щоб гарантувати безпеку повернення людей додому.
Також правоохоронці знешкодили кілька саморобних вибухових пристроїв, що були прикріплені до автомобілів на вулицях. Злочин визнано терактом. Прем'єр-міністр країни назвала це одним з найтемніших днів в історії Нової Зеландії. Багато хто з потерпілих – мігранти і, можливо, навіть біженці. Вони обрали Нову Зеландію своєю домівкою, і це так і є. Вони – це ми. А ось людина, яка вчинила таке насильство – ні. Їм немає місця в Новій Зеландії, як і таким небувалим злочином. Мусульманська спільнота у Новій Зеландії дуже нечисленна і становить близько 50 тисяч людей, або ж лише 1% населення. Останніми десятиліттями її поповнюють біженці з Фіджі, Сомалі, Афганістану, Іраку, Боснії та Герцеговини. Окрім того, у тамтешніх університетах навчається багато студентів з Малайзії та Сингапуру. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ізраїль зазнав ракетного обстрілу з території сектору Гази. За інформацією військових, дві ракети впали у пустелі. Минулося без жертв і руйнувань. Однак у Тель-Авіві вперше з 2014 року спрацювали сирени повітряної тривоги. Влада міста відкрила бомбосховища. За кілька годин після атаки Ізраїль завдав авіаудару у відповідь по ймовірним позиціям терористів на палестинській території. Не допустити нового підвищення ціни на газ. Володимир Гройсман ініціює зустріч з Міжнародним валютним фондом, щоб обговорити доцільність зростання вартості блакитного палива для населення. За словами прем'єра, гранична ціна – 8,5 тисяч гривень за тисячу кубів. Тож уряд має намір розглянути питання з МВФ та Нафтогазом, як уникнути подальшого підвищення тарифів. У нас є гранична ціна 8,55, тому я хотів би сьогодні на газ. А вони говорять про те, що вже можна уникнути будь-яких подальших підвищень. Я сьогодні доручу «Нафтогаз України» спільно з Міністерством фінансів почати робочу дискусію з Міжнародним валютним фондом для того, щоб врегулювати це питання і не допустити будь-яких підвищень газу, спираючись на пропозицію «Нафтогаз України». В Україні стартувала монетизація субсидії. Щоб отримати гроші, люди шукуються у черги до відділень Ощадбанку. Як відбуваються процеси і чи всі задоволені такою формою надання пільги, з'ясовували наші львівські кореспонденти. 10 ранку у відділенні банку вже вишикувалися черги, щоб забрати субсидію. Дехто відразу сплачує комунальні послуги. Пенсіонерці Поліні Карпінській держава нарахувала майже 1500 гривень субсидії. Жінка розповідає, тепер за новою системою виплат із власного гаманця доведеться викласти більше, ніж раніше. Доплачували, але менше. Мені було краще. Там на кожен рахунок послав, і я знала, як і де заплатити. Там було більше. А тут менше тепер дали готівкою. Суми цільової допомоги в кожного різні. Цих грошей має вистачити, щоб оплатити рахунки. Зареєструємо вас в інтернеті, бачите, в нас, і ви можете ті гроші зразу скидати на комунальні платежі. Грошей вистачить усім, запевняють у банку. То, щоб не стояти годинами в чергах, людям радять попередньо зареєструватися. Реєструється у нас телефон гарячої лінії нашого контакт-центру. Люди заходять, реєструються і приходять там на 9, на 10, кому зручно, на 11, на 12. У Львові субсидії утримують майже 56 тисяч сімей. 30% із них гроші забирають у банку. Іншим їх видадуть із пенсією. У міськраді побоюються, що за нової системи можуть початися затримки з оплатою. Раніше як відбувалося? Надавачі послуг надавали послугу, тобто чи центральне опалення, чи газопостачання, чи електропостачання. Відповідно, держава через органи соціального захисту, фінансові установи, перераховувала ці кошти на рахунки самих надавачів послуг. Тепер кошти йдуть людям, люди собі визначають, чи це стимулює їх економити. У чергах за виплатами стоять і жителі області. Щоб отримати допомогу, люди ще вранці приходять до фінустанов. Утім, цього року, кажуть в облдержадміністрації, утримувачів субсидій значно поменшало. Минулого опалювального сезону ми мали 460 тисяч осіб. Зараз ми маємо 207. Зв'язано з змінами в законодавстві. Зокрема, наприклад, береться до уваги наявність або відсутність доходів. Береться до уваги квадратура житлової площі. Сплатити за комунальні послуги доведеться вчасно, попереджають чиновники, бо якщо затримати оплату, то нарахування субсидій припинять. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.
Його називають одним з наймудріших людей сучасної України. Радник трьох президентів, перший секретар Ради національної безпеки і оборони, колишній директор Інституту стратегічних досліджень, а нині віце-президент Академії наук. Володимир Горбулін, який нещодавно відсвяткував 80-річний ювілей, презентував нову книжку «Мій шлях у задзеркалля». Бачила Ольга Клюєва. Я іскренне рад, тому що пройшло стільки людей, які решили не только из любопытства прийти на этот творческий вечер, но потеряли чувство страха, потому что далеко не всякий может подсмотреть в зазеркалье. Найбільше зала українського дому заповнена вщент. Люди стоять у проходах, сидять на підлозі. З перших хвилин Володимир Горбулін вражає своїм стратегічним мисленням, блискучим гумором та сучасним поглядом на глобальні процеси. Україна дуже трудно рождається. Наверное, так всегда бывает, когда на фоне всеобщего развития и даже кое-где благоденствия появляется страна с удивительным потенциалом, с удивительными людьми. Його називали людиною з посмішкою Рішельє та сірим кардиналом. Вплив Горбуліна на політичні процеси у перші десятиріччя незалежності важко переоцінити. Аналітик ніколи не прагнув обіймати високі державні посади, але його порадам українські можновладці довіряли майже беззастережно. І сьогодні експерти питають, як зберегти Україну і навіть за кого голосувати на виборах. Він є одним з людей, які фактично створювали нашу державу. Він один з найглибших аналітиків. За місяць до виборів це почути його, це якби, напевно, найкраще, що можна, де можна зараз отримати інформацію. В нього якраз зараз такий час, коли можна говорити і не боятися про те, що можна щось втратити чи якби програти в чомусь. Його думки часто збуваються, його прогнози часто збуваються. Крім того, його аналіз завжди є нетривіальним, він завжди має свій цікавий кут зору на українські зарубіжні події. Якби у нас було таких людей, як Горбулін, хоча б з десяток, я вважаю, у нас багато, було б набагато менше проблем з прогнозуванням майбутнього і, і взагалі з адекватною оцінкою реальності. Книжку «Мій шлях у задзеркалля» критики називають спогадами про майбутнє. Адже глибинний аналіз історичних подій може допомогти українцям не повторювати фатальні помилки. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі в одній зі шкіл масово захворіли діти. На заняття напередодні не прийшли 500 учнів. 12 з них навіть потрапили до інфекційного відділення лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції. Наразі фахівці Держпродспоживслужби з'ясовують причини масової недуги. Правоохоронці також розпочали розслідування, а в школі оголосили 10-денний карантин. Інформацію про масове занедуження учнів 112-ї школи Дніпра поширили батьки постраждалих дітей через Фейсбук. За попередніми підрахунками, у понад 60 школярів були схожі симптоми – блювота, слабкість, підвищена температура. В 2 часа ночи мой ребенок подрывается и рвет. И рвет всю ночь. Когда родители говорят, что дети, даже которые не питались в школе, тоже вот с такими симптомами поступили в больницу и приходят домой, и вот с ними все это происходит, тогда вот у меня вообще нету комментариев. Я не понимаю, что происходит. Напередодні школа і їдальня працювали у звичайному режимі. Медики обстежили дітей, які прийшли на уроки. А працівники Держпродспоживслужби перевірили харчоблок. Проводиться відбір зразків, проб готової продукції, змиви з обладнання харчоблоку, з кухонного посуду. Також проби зразки питної води для досліджень. На стаціонарі в інфекційному відділенні 6-ї міської лікарні нині перебувають 12 учнів школи. Діагноз при госпіталізації – гостра кишкова інфекція. Діти отримують дезінтоксикаційну, посиндромну терапію, проводяться лабораторні обстеження. Діти, що були госпіталізовані вчора, обстежені на ротавірус. Результат по даному обстеженню негативний. Остаточні висновки і результати лабораторних досліджень нададуть не раніше вівторка, тож називати захворювання харчовим отруєнням, за словами лікарів, поки що зарано. Руслан Смичук, Магда Кривов'яз, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Пробна ЗНО з української мови та літератури вже завтра складатимуть школярів у усіх регіонах України. Тест допоможе випускникам ознайомитись із порядком проведення іспиту. Цьогоріч у пробному тестуванні зголосилися взяти участь понад 160 000 учнів.
Наш наступний матеріал про маленького Артема Махна. Йому лише рік і 10 місяців, і зараз він бореться за своє життя. У хлопчика складне онкологічне захворювання. Він на лікуванні в Ізраїлі. Потрібна термінова операція вартістю понад 250 тисяч доларів. Таких грошей у сім'ї немає, тож рідні просять про допомогу всіх небайдужих. У рік Артемові встановили діагноз – лімфобластний лейкоз. У тяжкому стані хлопчика привезли спочатку до полтавської лікарні, потім до клініки у Києві. Там, після кількох курсів хіміотерапії, батькам сказали – допомогти не в змозі. Нам сказали лікарі, що відправляють нас на паліативну хіміотерапію, то це не є лікування, це підтримка. Або здатися та їхати додому, чекати, коли дитина просто помре від хвороби. Ми не здалися, ми почали шукати клініки, інноваційні методи, просити людей про допомогу. Допомогти сім'ї Махно погодилися у клініці Шиба в Тель-Авіві. Туди дитину доправили вже у дуже тяжкому стані. Лік ішов просто на дні. Але із першою, найстрашнішою загрозою ізраїльські лікарі впоралися. Артем проходить хіміотерапію, лікування біопрепаратами. Це абсолютно новий і доволі ефективний метод. Його хвороба погано піддається лікуванню, але ми сподіваємося, що хлопчикові допоможе пересадка кісткового мозку. Зараз наше завдання – закріпити ремісію і братися до операції. Коли Артема привезли до Ізраїлю, перші аналізи були жахливі. Не кров, а суцільні ракові клітини. Зараз їх майже немає, криза минула, але подальше лікування вимагає величезних коштів. 250 тисяч доларів на пошуки донора, пересадження та лікування. Хочу сказати усім велике дякую, хто нас підтримує і в Україні, і по всьому світу, всім небайдужим людям. Всі, хто нам допомагає врятувати нашого Артемчика, хто ділиться з нами кожною копійкою, всім велике дякую. Чималу частину необхідної суми вже зібрали небайдужі. Щойно потрібні кошти надійдуть до клініки, там негайно почнуть шукати донора. Потім на малюка чекає складна операція і тривале відновлення, а далі – повноцінне життя, за яке борються батьки Артема і всі охочі допомогти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Артемові можете і ви. Усю необхідну інформацію ви зараз бачите на екрані. Також її можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Десятирічна скейтбордистка може стати наймолодшою британською спортсменкою, яка візьме участь в Олімпіаді. На момент початку змагань у Токіо 2020 року Скай Браун виповниться лише 12 років. Британський фонд відібрав її та ще 4 спортсменів і надаватиме їм кошти для участі у турнірах зі скейтбордингу. А це значно підвищує шанси дівчини пройти олімпійські відбіри, потрапити до 20-ки найкращих скейтбордистів світу. До програми ігор у Токіо також додали карате, серфінг, бейсбол і скелелазання. На фермі у Південній Африці живе свиня-художниця. Малює в стилі абстрактного експресіонізму, а має виставки і у всьому світі. Про самовираження і мистецтво без обмежень. Дивіться далі. Сміливі штрихи, хаотичні форми, розмаїття кольорів. Живопис натхненний самою природою, яка промовляє до нас мовою абстракцій. Усе це Хрюкассо. 2 роки тому вона опинилась на порозі смерті. Просто зі скотобійні майбутню мисткиню врятувала правозахисниця Джоан Левсон. Свині дуже розумні тварини, тому коли я привезла Хрюкассо на ферму, то замислилась, яку розвагу для неї вигадати. Ми дали їй кілька м'ячиків, а в сараї були пензлі. Вона розтоптала і понівечила все, крім пензлів. І я подумала, щось у цьому є. Ми підтримали Хрюкассо, і невдовзі її картини вже продавалися в усьому світі. Насвинячити художниці вдається на чималі гонорари. Її полотна в ціні сягають 4 тисяч доларів. Усі гроші йдуть на благодійність. А нещодавно швейцарський бренд домовився про співпрацю з Хрюкассо, щоб поміщати її картини на наручні годинники. Тварина, яку ми зазвичай розглядаємо як майбутню ковбасу, стало світовим феноменом в абсолютно новій сфері. Це означає, що є попит на таке мистецтво. Якщо навіть відомий міжнародний бренд використовує картини Хрюкассо, значить люди прагнуть того, чого вони ще не бачили.
Творіння мисткині демонструють на виставках у Британії, Франції, Німеччині та Нідерландах. Хрюкасо однозначно представник абстрактного експресіонізму. Складно здогадатися, що саме вона малює. Але я можу сказати, що результат роботи Хрюкасо залежить від її настрою, як і в будь-якого великого митця. Іноді, дивлячись на її картини, я бачу знайомі силуети – дельфіна або ж людське обличчя. Але все це – абстрактне мистецтво. Наснагу для своїх шедеврів Хрюкасо черпає просто в себе під ратицями. Найбільше полюбляє карамельний попкорн. У вільний від живопису час прогулюється подвір'ям і не припиняє творчих пошуків у грязьових ваннах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У звичайній столичній багатоповерхівці вже 8 років живуть єноти. Їхній власник – ветеринар, і вони у нього домашні улюбленці. Про особливості поведінки цих тварин, їхню незвичайну вдачу і стосунки з людиною – в сюжеті Гліба Гаврилова. Віталій працює ветеринаром майже 30 років та вміє знаходити контакт з різними тваринами. Вдома в чоловіка завжди були улюбленці. Останні роки тримає лише єнотів. Для них облаштував окрему кімнату. Господар розповідає, ці тварини вимагають особливої уваги. Шкодять вони постійно, як проснулись. Жорик – справжній бешкетник, що лежить не на своєму місці, одразу ж поцупить або залізе куди не треба. Тому сам удома ніколи не залишається. По квартирі вони теж виходять і постійно щось іщуть. Навіть якщо ми і ситі, то щось іскати нам треба. Вони можуть плінтуса відрати, тому що під плінтусом завжди можна щось знайти. Можуть мебель розодрати, тому що там є дирочка, в дирочці треба поковирятися. Утім, відірвані плінтуси – ще пів біди. Були випадки, коли захожу в єнот на плазмі катається. За характером єноти – егоїст. Жорик ледве висиджує на руках господарів. Сидіти на моїх колінах категорично відмовляється. Не буде слухняним навіть за щось смачненьке. Їдять полускуни, м'ясо, овочі та фрукти. Приходити до єнота без гостинця не можна. Тож зараз годуємо Жорика арахісом. Жорик до людей поступово звикає і вже грається з нашою знімальною групою. Йому і доні та коліна покусує неохоче, а якщо йому щось не сподобається, покаже свій характер. От йому срочно нужен було зживати мило. Я не знаю, з'їзд у нього не з'їзд, але забирали у нього з боєм. Щодня єнота так і тягне щось вкрасти. Жорик, не твоє, віддай. Що, відпусти, ногами відпустив. Та навіть з таким вибагливим характером, розповідає Віталій, Жорик приносить радість і дозволяє забути про всі труднощі. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал Інтер. Класика, поп-музика чи хіп-хоп? У Швейцарії оголосили результати цікавого експерименту, який з музичних стилів найкраще впливає на ферментацію сиру. Для цього півроку тому 9 голівок продукту помістили у коробки, де цілодобово звучала музика якогось певного напрямку. І результати вразили вимогливе журі. З великим відривом за смаком та консистенцією переміг сир, що слухав хіп-хоп. Це відкриття надихнуло сироварів на нові експерименти із покращення смаку їхніх продуктів. Такі новини на цю годину. Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня вже о 17:40. Я бажаю вам вдалих вихідних. Побачимось на Інтері.